Особливою видалася 10-та сесія міської ради. Біля центрального входу в приміщення виконкому депутатів зустрічали пікетувальники. Основна їхня вимога – встановити прийнятні ціни на перевезення у ліфтах. Ми хочемо жити в цивілізованому світі, так як живуть люди на Красній Горі, так як живе 4 ліфта, яких обслуговує Житомирліфт, що платять 18 копійок за метр квадратний. Ми хочемо спускатися тоді, коли ми можемо на землю, а не тоді, коли нам міська влада установила спуститися і піднятися. Дві поїздки на сутки, це мислимо? Ми всі живі люди, старенькі люди, молоді люди із маленькими дітьми. Це що, ограничення, то може ще й на воздух нам ограничення повинні зробити. Саме засідання почалося святково. З днем народження вітали депутата міськради Людмилу Просянову. На розгляд сесії було запропоновано 50 питань. В результаті вона тривала понад 8 годин з урахуванням перерв. Цього разу депутати не завжди були одностайними, а з окремих питань виникали досить гострі дискусії. Таким стало рішення про надання в оренду земельної ділянки для підприємця Ігоря Яцика. Він викупив частину приміщення на території центрального ринку з метою відкрити там ще одну аптеку. Тому звернувся з проханням надати йому в оренду 65 квадратних метрів під спорудою і додаткову ділянку, щоб побудувати сходи на другий поверх. Скільки саме, називались різні числа – від 9 до 25 метрів. Сам Яцик стверджує, що йому досить 10. Обговорення проходило гостро. Як виявилось, позитивний висновок дали не всі комісії. Хоча і керівництво ринку, і асоціація підприємців згоду дали. І профільна комісія погодилась одностайно, та підприємець стверджує, що і після цього велись обговорення за зачиненими дверима. Вначале було озвучено, що я взяв заявлення тільки от Адамчука, потом второй Адамчука, потом инспект, потом ассоциация предприемцев. Я уйму подписан собрал. Но самое интересное, что вчера вечером наплевали на 6 или 7 членов профильной комиссии, наплевали просто. Они проголосовали негласно «за», а вчера в 5 часов вечера, после 2,5 часов заседаний, очередной выезд на месяц во главе Семенюк, архитектор, Павлюк, начальник земельного дела, и Диана Станиславовна. Они 2,5 часа опять решали за закрытыми дверями, удалили меня с кабинета, сказали, это не ваше дело, мы решаем служебные вопросы. 2,5 часа не давали зайти в помещение, чтобы я поучаствовал, послушал, что же это такое там за решение вопросов, которые для служебного пользования. Меня выставили из кабинета, сказали, покиньте кабинет. Той вариант, который пропонує наш заместитель генерального, який пройшов з великим натягом, коли більшість членів міськобудівної ради утрималась, з 20, якщо я не помиляюсь, членів міськобудівної ради, завтра голосувало тільки 4, решта утрималася. То, можливо, це повинно наводити... Значить, позиція зрозуміла, спасибі. Додатково необхідно виділити для того, щоб забезпечити виконання робіт. Крім тих 64 квадратних метрів, цілком достатньо ще 5 квадратних метрів, загальна кількість 69, для того, щоб зробити ту будівлю, завершити її виконання, не перестати. Її треба зробити і на цьому поставити крапку. Свою позицію з даного питання висловив міський голова. Він проти створення конфлікту, але й проти того, щоб надати в оренду додаткову площу. Мовляв, уже були прецеденти. Пам'ятаєте, що більше півроку, мабуть, рік тут терор йшов. У нас сесія за сесією тільки роздали одне питання. А знаєте чому? Розказуємо. Значить, один із підприємців, він тут засідає, я не буду казати хто, викупив приміщення з благими наміреннями, як ангел. І ні на що не претендував. Абсолютно ні на що. І створив об'єкт. А потім каже так, слухайте, ви мені приміщення дали, а тепер давайте вибачте і під'їзд мені, згідно норми, і на обслуговування, і ще й на огірочки так трошки далі. Ігор Яцик такою аргументацією просто обурений. Не те, що возмущений, я просто не чекав від мера такої інформації. Обвинив меня в том, что я в жизни даже не подумал, что такое могу. Требовать какие-то условия дополнительные. Там все есть, там дорога есть, там тротуар есть, там все есть для подъезда. Там все предусмотрено еще будущим, бывшим решением земельного дела и решением сессии по выделению земли в аренду рынку. Там все предусмотрено, там нет необходимости больше ничего делать, ничего добавлять, ничего не требовать. Я не знаю, зачем это он сделал. Это он просто хотел привлечь на свою сторону часть депутатов, чтобы проголосовали против.
Це проблема надумана, вважає підприємець, оскільки продавці сільгосппродукції просто хочуть бути ближчими до покупця, а тому торгують на землі, а не за прилавками. До того ж, це не територія ринку. В результаті дискусії було прийнято позитивне рішення, але як? Переголосовували кілька разів. Все не могли точно порахувати. Останнього разу за 26, проти 17, решта утримались. Серед них секретар міськради Бютівець Василь Толочко, хоча його фракція голосувала за. Серед тих, хто проти, міський голова. Задоволеним залишив сесійну залу представник ТОВ «Бердичівська солодова компанія». Депутатами було погоджено місце розташування цегельного заводу за адресою Котовського, 61А, та надано підприємству в оренду 40 гектарів землі. Тут буде здійснюватись не лише виробництво будівельного матеріалу, але й видобуток сировини з надр відкритим способом. Дозвіл на оренду землі отримало ЗАД будівельне управління номер 7. З правого боку перехрестя вулиць Свердлова та Лупова на території понад 1000 квадратів ними планується спорудження офісно-торгового центру. Погодження надано за умови придбати для стомат-поліклініки обладнання на суму 200 тисяч гривень, перенести автобусну зупинку, облаштувати дитячий майданчик і задіяти в будівництві місцевих працівників. Обладнання для лікарні на 90 тисяч гривень зобов'язався придбати громадянин Сергій Кучерявий. Саме на таких умовах депутати проголосували за те, щоб продати йому земельну ділянку площею понад 6,5 тисяч квадратних метрів по вулиці Червоній, загальною вартістю майже 95 тисяч гривень. А ось питання про продаж землі для ТОВ «Фірма Листопад» було знято з голосування. Ціна квадратного метра виявилась за дорогою для підприємства. Вона перевищила експертну грошову оцінку більш ніж удвічі – з 24 до 50 гривень за метр. Ми можемо і в принципі, і не продавати зараз. Я думаю, що через рік, якби нам не потрібні були гроші зараз, на ті об'єкти, які сьогодні, на той садочок, на лікарню, на все інше, то ми не продавали. Але в нас сьогодні ситуація склалась така, що ми розуміємо, що треба буде ті будівельні матеріали, воно теж підніметься в ціні. Ми зважимо. Я думаю, що вам прийде, можливо, через рік, через два, це вже буде зовсім інші ціни. І ви повинні визначитися, якщо воно вас не влаштовує. На сесії затверджено програму соціально-економічного розвитку міста на 2007-2011 роки, якою передбачено пріоритетний розвиток житлово-комунального господарства та медицини. Звіт про виконання бюджету міста за 2006 рік. Затверджено програму розвитку малого підприємництва на 2007-2008 роки. Рішенням депутатів створено комунальне підприємство «Міський футбольний клуб «Бердичів Лідер» зі статутним фондом у розмірі 170 гривень. Проголосували також за укладення угоди про співпрацю із Краглівською сільрадою з урахуванням розташування поблизу села табору Соколятко. Нарешті у Раді створено депутатську фракцію «Наша Україна», її головою обрано Миколу Ярового та депутатську групу Народної партії, голова Леонід Нагорний. Під завершення говорили і про ліфти. Володимир Пономарчук, заступник міського голови, запевнив, що висновки про те, наскільки обґрунтовані тарифи на перевезення, зробить відповідна комісія. З пропозицією проголосити територію Бердичева без НАТО звернувся депутат Шмургун від блоку Наталії Вітренко. Більшість депутатів утрималась. З депутатським запитом від своєї фракції виступив комуніст Петро Калитинець. Він зосередив увагу на проблемних питаннях медицини, серед яких назвав порушення у роботі лікарняної каси, функціонування денного стаціонару, відновлення поста неонатологів та ігнорування адміністрацією ЦМЛ рішень міської ради.